Наша держава переживає не прості часи. Ми є свідками того, що йде не оголошена війна, і в багатьох містах сходу і півдня ситуація напружена. І сьогодні ми також виїжджаємо до Києва. Завтра відбудеться закрите засідання Верховної Ради, де будуть розглядатися питання, пов'язані з ситуацією, яка є в деяких містах, областях сходу і півдня. Все це робиться для того, як ви прекрасно розумієте, ви інформовані люди, для того, щоб зірвати вибори 25 травня президентські, а в нас ще і міські, місцеві вибори міського голови і Хотинського міського голови. Вчора чи сьогодні вже офіційно Росія звернулася до Організації Об'єднаних Націй з закликом не проводити ці вибори. Як кажуть, маски вже зняті і всім це зрозуміло. Хочу вас проінформувати, що комітет, в якому я працюю, маю честь працювати з питань державного будівництва і місцевого самоврядування, є розробником і втілювачем, можу так сказати, закону, який прийняла Верховна Рада про вибори і місцеві, які 25 травня відбудуться в сотнях населених пунктів України, і президентські вибори. Так ось, хочу сказати, що не дивлячись на ті проблеми, які є, не дивлячись на те, що можливі зриви виборів по деяких дільницях чи навіть округах, законом передбачено, що все рівно вибори президента відбудуться і буде обраний легітимний президент України. Тому опасінь відносно того не повинно бути. Хоча ми не знаємо, що планують наші недруги, а якщо говорити прямо, то вороги. Що стосується виборів міських, то прийнято відповідне рішення, довго воно готувалося і приймалося, можу так сказати, по виборах Чернівецького міського голови. І слава Богу, що воно прийнято, адже проєкт був зареєстрований ще, здається, у 2012 році, і терміни весь час переносилися в зв'язку з тим, що Верховна Рада і та більшість, яка існувала, не приймала рішення щодо виборів Чернівецького міського голови. Я впевнений в тому, що вони відбудуться, і чернівчани матимуть також легітимного міського голову. Ну, стосовно виборчих процесів, вибори відбудуться. При любій ситуації вони повинні відбутись, тому що хто б що не робив, як би не старався, нам потрібний президент, обраний народом, і, звичайно, це треба приймати відповідні рішення. Можна по-різному до цих речей підходити і казати, ну, дивіться, ну, є виконуючі обов'язки президента, він теж має багато повноважень. Він має багато, але він їх не має всіх. Ну, для прикладу, до сьогоднішнього дня стоїть багато проблемних питань в зв'язку з тим, що треба порушувати кримінальні справи на окремих депутатів Верховної Ради, які порушують на сьогоднішній день закон. А для того, щоб звернувся генеральний прокурор сюди, то треба, щоб подав генеральний прокурор пропозицію. У нас немає генерального прокурора, у нас тільки виконуючі обов'язки. А для того, щоб був генеральний прокурор, потрібен президент, бо президент його повинен призначити. Ну і ряд таких всяких питань, вони нав'язуються, і, звичайно, є багато проблем.